200 з 200 можливих балів на тестуванні набрали 14 учасників зовнішнього незалежного оцінювання з Тернопільщини. Троє з біології, четверо з історії України, п'ятеро з математики, один із української мови та літератури і один із німецької мови. Цей результат дещо нижчий, ніж минулого року. Минулого року у нас таких абітурієнтів було 22. Ну, але будемо надіятися, що серед інших областей ми будемо мати не гірший результат. Всі ці результати свідчать про те, що була проведена дуже така клопітка і скрупульозна робота. Особливих змін у зовнішньому незалежному оцінюванні у 2013 році не буде, каже Юрій Шайнюк. Бо п'ятирічний досвід показав, що вже напрацьований досконалий механізм проведення тестування. Є відповідна база. У наступному році в оцінювання планують додати ще один навчальний предмет – світову літературу. Особливо прискіпливо в 2013 році слідкуватимуть, аби учасники не використовували різні технічні засоби під час тестування. Я не знаю, як з відеоспостереженням буде відбуватися. Можливо, що частину цих технічних засобів відеоспостереження, які, очевидно, будуть використані на виборах у жовтні цього року, будуть і, можливо, використовуватися під час ЗНО 2013 року. Днями на базі Сімферопольського регіонального центру оцінювання якості освіти проведуть семінар, під час якого обговорять результати тестування 2012 року та завдання на 2013 рік.